1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Доброго дня. Я проведу з вами сьогодні одну годину. Нагадаю лише, що сьогодні вівторок, 13 серпня. Про Курщину поговоримо на початку цієї ефірної години. Україна уперше офіційно прокоментувала тамтешні події. Ну а тим часом диктатор Путін не хоче відповідати за події у Курській області і перекладає цю саму відповідальність на місцевих чиновників і Міноборони, пише Інститут вивчення війни. Також йтиметься під час мого ефіру про ситуацію на Близькому Сході. Пам'ятаємо, що в неділю агенція Axios повідомила, ізраїльська розвідка вважає ймовірною іранську атаку у найближчі дні на Ізраїль. Британія, Франція та Німеччина виступили зі спільною заявою. Іран понесе відповідальність за будь-яку атаку на Ізраїль, йдеться у документі. Розпочнемо ми із Курщини і подій там. Зараз на прямий зв'язок зі студію виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий день, слава Україні! Вітаю вас, пані Юлія, героям слава. Тож тиждень тривають яскраві події у Курській області Російської Федерації. Напередодні ввечері президент Зеленський уперше підтвердив, що це операція Збройних сил України. А цьому передувала доповідь головнокомандувача Сирського на ставці. Головком зазначив, під українським контролем перебувають близько 1000 квадратних кілометрів РФ. Майже тиждень військово-політичне керівництво України мовчало про ситуацію на Курщині із українською боку не звучало жодних офіційних коментарів. Скажіть, а чи варто було дійсно переривати це мовчання? Що Україна виграє від такого зізнання? Перше, стосовно того, чому було мовчання. На мою думку, загалом це доволі ризикована справа робити не лише анонси, але й коментарі з перших кроків, тому що військових плани є таке, скажімо, мудрість, що будь-який план він може максимум там проіснувати хвилин 15 або ж до першого пострілу. Тому була велика ймовірність, чи вона завжди є велика ймовірність, що з перших кроків могло піти щось не так, як заплановано. І те, що вчора президент Зеленський офіційно визнав, що це українська операція, для мене є сигналом про те, що результати, які наразі досягнуті, відповідають великою мірою очікуванням. Тому очевидно, що дійсно був сенс як того, щоб тримати мовчанку, так і те, щоб зараз публічно це визнати, тому що хоча всі знали, що це не можуть бути якісь інопланетяни, але наразі це чітко Україна бере на себе відповідальність і Путіну, скажімо, також трошки до його тих всіх незручностей ще й добавилось те, що Україна визнає, що це саме Україна проводить цю операцію, а ніякі там не найманці чи російські добровольці. Карти, звісно, розкрито не повністю, це також зрозуміло. Ми зараз змушуємо нервуватися Російську Федерацію, військово-політичне керівництво РФ і самого Путіна. І це видно було по тій нараді, яку він проводив. Ми про неї також поговоримо, і про самого Путіна також. Чи підуть українські захисники далі? Що відбуватиметься із Курською атомною електростанцією? Що багато-багато запитань, які ставлять собі зараз рашисти, ми також їх залишаємо відкритими, залишаємо риторичними і кажемо, Збройні сили України вирішать, що робити, і військово-політичне керівництво України розуміє, що зараз на Курщині відбувається і куди все то рухається. А от скажіть, щодо реакції Заходу, чи можемо сподіватися, що після відповідних публічних заяв, знову таки з боку України, нам таки дозволять бити західною зброєю у глиб російської території, бо преса поки що не тішить. Якщо Вашингтон-Пост принаймні пише, що влада України веде переговори про використання атакамсів для ураження військових аеродромів Росії, то The Telegraph, на превеликий жаль, вже написало, що Британія не дозволила Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів по Курській області. Але чому, запитаю я у вас? Хотілося б сподіватися, що вся ця дискусія навколо
обмежень дозволів, недозволів буде лише в публічній площині. Що я маю на увазі? Вчора американський сенатор Грем сказав, що Україна не запитувала дозволу на проведення цієї операції. І для мене особисто неважливо, чи були консультації. Ну, звичайно, це не про дозвіл. Чи були консультації, чи було схвалення цієї операції від зарубіжних партнерів. Але на публіку, на російську публіку, на міжнародну аудиторію прозвучало, що Сполучені Штати такого дозволу не давали. Тобто він сказав, що навіть не інформував. І такий самий підхід доцільно було б застосовувати в питаннях обмежень застосування західної зброї. Тобто публічно, так, треба говорити, що Захід не схвалює застосування західної, чи вірніше, зброї, поставленої західною Заходом, тому що це українська зброя з моменту передачі, по території Росії. Стався випадок застосування, росіяни піднімають знову там галас, показують якісь уламки, і Захід виходить і каже офіційні особи: ми не давали дозволу українцям на застосування зброї. Головне, щоб не трапилось так, як це було, наприклад, з Ізраїлем, коли дійсно в якийсь момент Вашингтон призупинив постачання допомоги Ізраїлю. Тобто риторика добре, головне, щоб не було практичних кроків, які б обмежували такі можливості України. Ну і, власне, слухачам я нашим нагадаю, що сенатор Сполучених Штатів від Республіканської демократичної партії Лінсі Грем, ви згадували вже про нього, та Річард Блументаль, вони перебували в Києві із офіційним візитом учора, 12 числа, коментували події у Курській області. Ось що Грем сказав, дуже сподобалась мені його цитата. Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво, так тримати. Путін почав це, надаріть йому зад. Дозвольте цим людям воювати, дайте їм зброю, необхідно для перемоги у війні, яку вони не можуть собі дозволити програти. Кінець цитати. Дійсно, дуже-дуже яскраво. Також ми згадуємо позицію Пентагона від початку цієї операції в Курській області, коли сказали, що ні, плани наперед не узгоджувались, наперед ми нічого не знали, але це внутрішня справа України. Нехай роблять, що хочуть і що вважають за потрібне. Ну і красива реакція від Білого Дому, від Джона Кірбі, який сказав, що порадив, точніше, Путіну припинити війну в Україні, якщо його непокоїть Курська область. Це війна Путіна проти України, і якщо йому щось не подобається, якщо його ще щось не задовольняє, є дуже просте рішення. Хай він забирається під три чорти з України і припиняє війну. Так сказав Кірбі. А скажіть, всі крапки над «і» в чергове розставлено, Захід вже зовсім не боїться Путіна, червоних ліній для Сполучених Штатів більше не існує? Я думаю, то було б надто оптимістично зараз робити такі висновки, але напевне зроблений ще один важливий крок в правильному напрямі. І зараз ви процитували сенатора Грема, от зараз, мабуть, той момент, коли його заклик має трансформуватися в офіційні заяви наших ключових західних партнерів. Тобто, замість того, що ми будемо з Україною так довго, як тільки можемо, чи необхідно, потрібно сказати, що ми дамо Україні всі можливості для того, щоб Україна нанесла воєнну поразку Росії. От це те, чого зараз, що хотілося б зараз дуже почути в формі заяви. Далі ми будемо говорити про реакцію Путіна і про ту нараду, яку він збирав, смішну і недолугу нараду для нас, ну, принаймні в Україні, мною так це сприймається, але про це трошки згодом. Хочу поговорити з вами, бодай коротко, про публікацію у Financial Times, ознайомитися із нею, до речі, можна на нашому сайті nv.ua. Так от, йдеться про те, що Росія підготувала свій флот для завдання ударів ракетами з ядерними боєголовками в об'єктах у Європі. Йдеться не про нинішню підготовку, так, на швидкоруч. Ні, це відбувалося значно раніше. Але у вас я хотіла уточнити, запитати, чи це така чергова лякалка від Путіна-Медведєва, нащо тоді її озвучує поважне британське видання? Зараз згадуються деякі події, які передували Курській операції.
те, що начебто міністр оборони Росії звертався до свого колеги в Вашингтоні і просив, щоб вони вплинули на українців не робити щось. А той навіть слухавку не брав, так, а ми про це говорили в ефірі. То було до параду військово-морського з приводу Дня ВМФ в Росії, тоді якраз ця начебто розмова відбулася. Тобто росіяни щось підозрювали. І вони, очевидно, намагалися таким чином вплинути. Тобто це свідчення невпевненості в тому, що Росія може, ну там йшлось начебто про спробу замаху на Путіна, от, можливо і це, але то могла бути і ідея, але можливо щось більш конкретне, навіть про ту ж саму Курську операцію, якщо там десь працювала та розвідка, яку не хотіли, мабуть, і слухати, що таке можливо. От, крім того, десь також там за кілька тижнів розпочалися чергові навчання ядерних сил. Тобто Росія всіляко намагається використати той інструмент, який до недавнього працював, ну, особливо на перших етапах конфлікту, але, як ми бачимо, працює все менше і менше. Тому стаття Financial Times, там, в принципі, ніякої сенсації немає, тому що це, ну, такі рутинні заходи, які проводяться з підготовки ядерної тріади. Але чому зараз, саме зараз Financial Times це опублікував, мені сказати важко. Хоча, ну, як на мене, там ніякої новини аж такої сенсаційної немає в цій інформації. Ну, тепер поговоримо про реакцію Російської Федерації, про те, що говорить і іноді заявляє Путін. Чому іноді? Тому що говтався він після того всього десь за добу, зробив заяву, що там у них на Курщині. Якось перелякано, чесно кажучи, виглядав. Ну, це за тиждень ще одну нараду зібрав, тому що розуміє, що нічого росіяни із українцями на території Курської області зробити не можуть. Українці поступово просуваються. Інститут вивчення війни американський пише про те, що правитель Російської Федерації Путін намагається показати себе компетентним щодо ситуації у Курській області і водночас перекладає відповідальність за події на Курщині на інших російських представників влади і військових. Скажіть, чому оця компетентність і обізнаність, зараз обидва слова в лапках від мене, російського диктатора, ну, не є вони правдивими? І чому нарада, яку проводив Путін напередодні, виглядала, ну, дуже недолуго? Тут дійсно шоу, яке варто подивитися. Путін був надзвичайно розгублений, невпевнений собі, це вже не перший раз. І на що я також звернув увагу, що зазвичай він читає чи заглядає в якісь такі картки, щось звідти читає, потім імпровізує, а цього разу в нього на столі був блокнот, великий блокнот, де від руки написаний якийсь текст. Чи то він надиктував своєму секретарю, чи то він, можливо, і сам ще там береться писати. Ось. Але він десь губився в думках, які він намагався висловити. Він говорив щось, перескакував з теми на тему. Потім, ну, до моменту, коли він там перейшов до політінформації розказувати про українських маріонеток і те, що Захід намагається руками українців знищити Росію. Але загалом, от якщо там спробувати звідти якийсь меседж витягнути, то все, що він хотів сказати, це перекласти вину на когось там і потім сказати, що от, ну, чи основне, що то та вся ситуація, як він каже, ситуація, тобто нічого там аж такого страшного немає. І головне, що ми зараз повинні показати, як ми турбуємося про населення, от коли він там обірвав цього губернатора Курської області.
прямо на так, так, на цьому я хотіла більш докладно зупинитися, так, щоб наші слухачі зрозуміли. Олексій Смірнов почав доповідати про те, що на Курщині відбувається, скільки населених пунктів під контролем Збройних сил України, наскільки українці просунулися російською територією, а потім його просто перебив і дорікнув, що він обговорює питання, які належать виключно до компетенції Міністерства оборони Російської Федерації. Ось так. Так, але дивіться, що трапилося. Тобто при тому тотальному контролі над засобами, над пропагандою, над всіма засобами масової інформації, оцей курський губернатор, ну я не знаю, чи там в нього після цього не було серцевого нападу, от, але він сказав речі, які потім підхопили всі російські військові блогери. Тому що він сказав речі, які ну, не повинні були звучати на такій нараді. Ну і окрім тієї території, яку він описав, і кількості населених пунктів, там же ще мова йшла про кількість біженців, там внутрішньопереміщених осіб. І за такими приблизними підрахунками це вже десь на сьогоднішній день сягає близько 300 тисяч осіб. Тобто це вже, окрім власне самих, хто зараз безпосередньо відчув на собі, що таке війна, в кожного в них є щонайменше десяток родичів, знайомих. Ось, а це вже близько мільйона людей, які отримали трошки іншу картину про те, що нас що насправді відбувається з цією спеціальною воєнною операцією. Угу. А я хотіла ще у вас уточнити і поставити таке більш загальне запитання. Ну, дивіться, ми зараз бачимо, що Путін перекладає відповідальність за ситуацію на Курщині. А що саме він зараз намагається світові такою поведінкою продемонструвати? Чого зараз Путін від Заходу домагається і, ну, власне, чого йому зараз треба? Ну, для світу, мені здається, він вчора там намагався меседж просунути про те, що він відкидає можливість переговорів, от, і при цьому знову ж таки, ну такий ляп він по суті процитував президента Зеленського, коли він сказав, що неможливо про щось домовлятися з людьми, які обстрілюють цивільну інфраструктуру і загрожують об'єктам ядерної безпеки. Ну так, да, в Україні всі сказали серйозно і поставили 10 знаків запитання і 150 смайликів. Так, було таке. Так, да, не лише в Україні, тому що я бачив, що на це звернуло увагу також і в західних ЗМІ. Тобто зараз він черговий раз там перезувся стосовно того готовності до переговорів. Ось, ну і ще мені здається, що цікаво в цій заяві про загрозу ядерним об'єктам, що можливо в нього немає такої великої впевненості про те, що Курська АЕС надійно захищена. Ну так, і ті укріплення, які зараз намагаються швидко дуже будувати росіяни поблизу станції, також, напевно, про це свідчать. Також просила б вас прокоментувати, хто такий Олексій Дюмін, адже саме його призначили координатором КТУ в Курській області. Знаємо, що він генерал-полковник, знаємо, що він помічник Путіна, знаємо, що сам він із Курської області. Також знаємо, що командував силами ССО під час анексії Криму. І навіть його наступником Путіна називали колись так поза очі. Розкажіть про нього і що це означає зараз, що його призначають координатором оцієї всієї історії з російського боку. Я думаю, доцільніше було б його посаду охарактеризувати як смотрящий. Угу. Це довірена один з тих, кому Путін очевидно довіряє дуже сильно, тому що очевидно, що він нікому не довіряє повністю, але це один з його охоронців, ну і ви там вже описали його. Він, наскільки мені відомо, не має належної військової освіти чи військового досвіду. І те, от ті заслуги, які йому приписують, це, скоріш за все, от як смотрящий. Тобто, такий як представник Путіна на місці. От, а загалом цікаво також і це, мабуть, все-таки на користь Україні, те, як наразі офіційно організована ця оборона Курської області. Тому що оголошений режим КТО
розширяє права силовиків, обмежує права місцевого населення, і формально за проведення цієї операції відповідає ФСБ. Тобто збройні сили, ті підрозділи збройних сил, в тому числі авіація, важка артилерія, з одного боку, як допоміжну функцію, і це виконують, і це є такий парадокс, тому що виходить так, що ті, хто має головну роботу робити, вони будуть виконувати команди ФСБшника. От яка там буде роль Дюміна? Ну, скоріш за все, він має якось між ними там, щоб зладжувати якісь ці конфлікти. Але я впевнений, що він також буде намагатися віддавати якісь прямі команди, і це, в принципі, повинно сприяти ще більшому хаосу, ніж він там є наразі. Угу. Ну, нам це, звісно, на руку. І зараз і Герасимов напряму не відповідатиме за те, що на Курщині відбувається. І Андрію Білоусову, не так давно призначеному міністру оборони Російської Федерації, також не довіряє Путін. Ми це відчуваємо. А скажіть, загалом ця ситуація на Курщині, чи може вона спричинити до того, що якісь великі зміни стануться у військово-політичному керівництві Російської Федерації, чи піде зараз на такі кроки Путін? Чи отак формально він передав повноваження ФСБ, але поки що офіційно нічого чіпати не буде? Герасимов, скоріш за все, на черзі. Путін довго тримав Шойгу, як цапа відбувайла. Ну, тобто момент підійшов, коли виникла така можливість, скажімо так, і не відправити його відставку, і разом з тим його змінити. От далі те, що пішло за цим, там десятки, по-моєму, вже генералів арештовані. От до Шойгу підбираються, і в якийсь момент Шойгу ще раз послужить Путіну, коли ну, мені чомусь здається, що його все-таки врешті-решт арештують за ту корупцію. І, ну, принаймні, на нього повісять вину за перших 2,5 роки спецоперації. Герасимов теж на черзі. Якийсь момент настане, коли Герасимов, також я назвав би це, зробить, чи вірніше, зіграє свою роль до кінця. От. Ну, а пошук винних триватиме, звичайно, і чим гірше буде ситуація, тим активніший буде цей пошук винних. Путін намагається знайти винних самій цій російській тусовці, там і Лукашенка звинувачують, і кадирівців звинувачують. От. Тому чим гірше справи будуть, скажімо так, цей сніжний ком буде наростати. 100% це корисніше і класніше для цього, від цього Україні. Я вам дуже дякую, пане Олексію, за коментарі. Згадаю і слова нашого президента Володимира Зеленського. Він заявив, що катастрофа Курська, ми пам'ятаємо, це атомний підводний човен, який потонув 12 серпня 2000 року. Так от, катастрофа Курська стала початком правління Путіна в Російській Федерації. Тепер Курськ вже без лапок став фіналом та катастрофою його війни. Кінець цитати. Ну, а нам залишається сподіватися, що операція у Курській області дійсно дуже-дуже вплинула на Путіна, і що тамтешні події зможуть призвести до його цілковитого краху. Ще раз вам дуже дякую за коментарі. Слухачам я нагадаю, що Олексій Мельник був зі мною на прямому зв'язку. Це керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.